Добрий ранок, у студії Юрій Савчин. Рівненський виконком може анулювати дозволи на розміщення зовнішньої реклами у місті. Відповідний проект, який зареєструвало управління житлово-комунального господарства, розглядатимуть сьогодні. Крім того, у порядку денному питання про виконання бюджету міста за минулий рік, стан надання медичної допомоги населенню та інший початок засідання о 14:30. З проханням надати проект реконструкції будівлі на розі вулиць 16 липня Драгоманова в управління містобудування та архітектури під час сьогоднішнього засідання вирішили звернутися члени комісії Рівнеради з питань міського господарства. Мова про будинок, який орендує товариство «Русана Плюс». У депутатів представник підприємства Іван Крутень просить погодити надання в оренду землю під будівлею. Члени комісії це питання вирішили перенести, аби почути думку представників міського управління архітектури. Моя пропозиція, але позвати представника архітектури, попросити архітектуру, так як в них є проект, що хоче зробити орендар з цим приміщенням, і тоді прийняти рішення. Я як представник «Русани Плюс» в повному обсязі надав документи для того, щоб було прийняте правильне закони і процесуальне рішення. Вважаю, що дії голови комісії, безпосередньо депутата Романа Стасюка, вони в своїй мірі носять неправомірний характер, оскільки питання затягується, відбувається реконструкція нежитлового приміщення. Візуалізацію вже надавали, тому вважаю, що поки не буде прийнято процесуальні рішення по комісії, я як уповноважений представник не маю права надавати будь-яких відомостей стосовно даного питання. Там буде нежитлове приміщення? На сьогоднішній день воно є нежитловим приміщенням, ми його взяли в оренду як нежитлове приміщення. Дякую. І далі що буде? Дякую. Нагадаю, йдеться про будинок у півтора поверхи, де жила охорона палацу князів Любомирських на розі вулиць 16 липня Драгоманова. Цю будівлю до 2021 року орендує товариство «Русана Плюс». У минулому році вони звернулись у міську раду і попросили в оренду ще й землю під будинком, і біля нього загалом це 466 квадратних метрів. Нашим журналістам місцева краєзнавиця Галина Данильчук розповіла, що ця будівля може бути одним із найстаріших будинків у Рівному. Як повідомив нам сьогодні начальник управління культури Рівного Тарас Максименко, будівлю як пам'ятку місцевого значення внесено в історико-архітектурний опорний план міста, який мають затвердити депутати Рівнеради. Суддя Рівненського міського суду Сергій Наумов відхилив скаргу захисників Василя Семчука, який у листопаді збив на бусі двох підлітків на дії слідчого. У ній вони попросили зробити відтворення подій в максимально наближених умовах, за яких сталося ДТП, унаслідок якої загинула 16-річна Діана Петрука. Її ровесник Влад Тарар був травмований. За словами захисників, підозрюваний, у крові якого після ДТП виявили 2,75 проміли алкоголю, згадав обставини події. А як стверджує адвокат Олег Захарчук, слідчі відмовляють в усному клопотанні про додатковий допит Василя Семчука. Натомість слідчий Нацполіції Іван Тумак розповів, що за 4 місяці підозрюваний не дав пояснень, письмових клопотань про додатковий допит не було. Прошу задовільнити через те, що на даний момент підзахисний Самчук може розказати, яким чином сталося ДТП, і всі обставини даної ДТП, які досудовим слідством не встановлено. Вважаю, що сторона захисту безпідставно вводить слідство в оману, оскільки там самі ви чули про дачі показань, якісь усні клопотання вони заявляють, які жодним чином. Більше 10 клопотань вони заявляють письмово про інші слідчі дії, а про допит підозрюваного, ну тут слідство вже його не допитує 4 місяць. Так показання не дає. Ми б самі зацікавлені в тому, щоб допитати, встановити. Тому вважаю, дана скарга є безпідставною. Заслухавши учасників провадження, дослідивши матеріали скарги, слідчий я вважаю, що скарга до задоволення не підлягає. Нагадаю, 16-річна Діана Петрук загинула в ДТП на Севастопольській 2 листопада 2018 року. Її ровесник Влад Тарар був важко травмований. Наразі він перебуває на лікуванні у Польщі. Збірку спогадів «Майдан. Усна історія», яку розробив Український інститут пам'яті, презентують сьогодні в обласній бібліотеці для молоді. Написана вона на основі свідчень очевидців та учасників Революції Гідності. Під час презентації, яка розпочнеться о 16-й годині, також покажуть фотографії та документи, яких не публікували раніше.
50-кілограмову авіабомбу та 4 артилерійські снаряди учора знищили рівненські піротехніки. Як повідомив речник служби порятунку Дмитро Мельник, на вибухонебезпечні знахідки натрапив місцевий житель у лісовому масиві поблизу села Клевань Рівненського району. Сьогодні бійці ДСНС проведуть додаткове обстеження території даної ділянки. Це вже третій подібний випадок з початку року. Загалом, зі слів Дмитра Мельника, торік піротехніки виїжджали на подібні виклики 112 разів та знищили загалом 632 боєприпаси. На цьому поки що все. Більше інформації у наступному випуску. Він в ефірі менше ніж за півгодини. Побачимось.